Для того, щоб зробити людину щасливою, не потрібні якісь величезні простори. Досить включити фантазію і облаштувати той мінімум, який вже є. З такою думкою йшов по життю Кузьма. І погодьтесь, це працює. Тож давайте сьогодні на цьому морі, на хвилі музики, ще раз запустимо корабельку Скрябіна у вічність. Бо всі ми люди, як кораблі. Кузьма живий корабель. І він живий, поки ми його пам'ятаємо. Наш фестиваль продовжує Валерія Крамаренко. Зустрічайте! Гучніше, Бердянськ! Люди, як кораблі.